Прывітанне, паважанае гаспадарства. З вами зноў я, Димыч Весёлы Неадэкват, і адзін з першых маіх ролікаў пра Украіну. Я затрымаўся крыху, трэба было ўжо даўно сняць, ну, прабачце, так бывае, прыхварэў. А саплю таким носом, слязашчымися вачыма, я думаю, вам бы не спадабалось, да? Ну і так, чаму я зусім паехаў на Украіну? Ведаеце, у нас вельмі любіць адзін всім вядомы чалавек па імені Александр увесь час нас пужаць беларусам. Хочаце як в Украіне? Як в Украіне хочаце, да? Блин, хочаце, а я не ведаю, я захацеў сам паглядзець. А я хочу як в Украіне. І рашыў паехаць. Дамовіўся са сваім сябрам, з якім перапісваўся даволі доўга у Фейсбуку. И решил поехать поглядеть. Ну что ж такое елки зеленые на самой справе Украина? И хочу ли я, чтобы было так, как там? Первый город, это было Ровно. Приехал туда раненько, в 5:30 по нашему часу, 6:30 по украинску. И ведаете, первый раз я так поглядел, думаю, неужели Александр был прав? Захожу, некое тусклое осветление, некие люди незразумелые ныкаются по закутках. То ли они там спят, то ли я не ведаю что. Так вроде бы все чистенько, но ни одного пункта сервиса. Ну, погляньте сами. Это, правда, знято потым днем, коли глядится все нашмат лепш. И коли не такое осветление, то нават пригожа. Но тогда это выглядало как полностью жесть. А потым я захотел выйти на ганак. Ну и дверь мне, ну, зусім вырубили. Ну, выхожу, как нормально, спробую так джик дверь. А яны не адчыняюцца. Ну, прям як я люблю. Такое ўражанне, што іх не меняли с момента пабудовы гэтага вакзала. Ну, не ведаю, то ли гэта як гістарычная каштоўнасць, то ли что, ну, треба признать, дверь это нечто. Тогда первый раз у меня, как я уже сказал, уражение, ё-моё, якое ж запустение галяк. Но только варто мне было выйти на ганак, и почало крыху меняться. Гляжу, что такое, съезд таки нормальный. То ли для вазочников, то ли для тех, кто на машине что-то подвозит. Ну, полностью сучасный съезд, выкладенный тротуарной плиткой, ну, прямо один в один, как у нас. Не ведаю, то ли прямо у нас закупали, то ли там робят по тем же самым лекалам. Тут подбег таксист. Куда вам треба, такой весь веселый, нават поторговаться готов был. Ну, пришлось... Поприкалываючись человека, потлумачить, что не, я, дороженький, пешечком пройду, але коли можно, ну, подкажи, куды что. И он с задовольнением мне подсказал, куды что. Ну, треба мне симку ж было набыть, треба гроши поменять. А тут я еще убачил человека, не кискава иди, ну, я пожрать вельми, великий любитель. А тут ж ехал с раницы, что такое, пойду-ка я гляну, що там я берусь, виходжу, а там нормальний шапік, у яким до чого завгодно. Пирожки, кава, да нават бульбяное пюре з котлетой. І ціни які смішні. Кава, наприклад, 200 мл натуральной кавы, всего 10 гривен. Ну, на наши гроши, ну, это где-то 90 копеек. А с ганку сразу глядится вот такая вот штука. На жаль, я не ризикнул снимать его ночью. Ночью это, ну, просто шик. Оно же светится. Вы видите, такая червоное светло. Знак Ровно. Ну, просто шик. Ну, не ризикнул. Решил, почекаю, покуль стане светло. И пройдусь, погляжу, что ж такое Ровно. Ну, тем больше набуду то, что мне треба. И ось белый день, раница, и я начинаю идти. И что ж вы думаете, я бачу? Некая аллея, и нормальная, знову же выкладена, ну, не зовсім расчищена тротуарной плиткой, неких куча
рекламных неких плакатов стоит. По другому боку прям сплошные плакаты кандидатов в президенты. Это ж так издеваться над украинцами. Не, поставили одного, остальные так для виду. И выбирай одного человека. А тут же прям выбор, трындец. Это ж думать треба. Ну, думаю, що ж такое. Потім іду, гляжу. Зусім цікаво. Церквушка некая стоїть на перекрижуванні. Це зусім побач з вокзалом. Глядите, какая дорога. Да не хуже, чем у нас, у самых лепших местах. Блин, думаю, что-то не ты. Ладно, поглядим. Уражение, конечно, своеособливое, но поглядим, что будет далее. Далее прохожу, о, гляжу. Река протекає, мости, які файні. Подходжу до ринка. І що ж я бачу? Ну, вроде бы, о, 90-е, машинки, правда, файні. Люди торгують чим хочуть. Вот, глядите, вот это вот подходы до рынка, а зараз далее будет рынок. Далее буде ринок. От зараз ви поглядите. От так от прикладно виглядає, як люди торгують. Ну, походив я, поглядів, що де як. Ну, нормальная обстановка. Попытал, где можно симку поменять, гроши купить. То есть все наоборот. И тут я вышел. Ну вот, да, так само торгуют уже больше подробязно. И тут я вышел далее, на центральную улицу. Что ж я бачу? Ё-моё. Да тут, глядите, все по-сучасному. Машины, які не дренные стоять. Вход в подземный переход. Вот так вот все обсталеванные подземные переходы. Спустился в подземный переход, а там же ж, елки-палки, сучасный полностью гандлевый центр. Так, як прикладно у нас в Минску столица. Все шклом выставлено. Куча всего, елки зеленые. Ну, файно. Охотники ходят. Спробуешь достать фотоаппарат, ніхто ніякої реакції, це абсолютно нормально. От можете зернуть, як виглядає. Це вулиця Далей. От будинки, які файні. Ось це будинок, в яким ратуша, я так думаю. А далі я поглядів, тут орган знаходиться, навіть тролейбуси їздять. В общем, сучасный нормальный центр. Вот это еще один вид данного будинка. Вот это зовсім крупным планом. Мне сподобалось это явно со старых часов. А вот это помник княгині, яка з Ровна зробила з маленького села, зробила фактично город, нормальний город. Тоді був при їй побудований замок. І от глядите, як цікаво обсталювана вся територія. Там вон де посидіти лавочки є, там далі я не дозняв місце, де можна перекусити, попити. Ось гэты помнік крыху больш крупна, нават расчышчана, все як мае быць. От тоже на стене якого-то будынка намалёвана картина героям Майдана, Небесная сотня. Это про людей, якія загинули, як лічыцца, за всю Украину. Ну, фактично, ну, такие яны своими жителями дали штуршок, как Украина пошла меняться, развиваться. Вот там бачите, инсталляция зроблена, и никто не чапає. Но, до речі, это я криху отвлекся.
Сутнасць у тым, што, раскажем так, у іх кантраст. Во дворах нормальный рынок, як у нас, дзе просто гандлююць со столов, дзе какие-то экралетики. Выйдешь далей, полностью нормальная гандлёвая улица. Позднее я поставлю вам видео, на якім покажу, як это выглядае. Просто долго переключаться. Сутнасць у тым, что зашел, гроши поменял без проблем, оказывается, банк и розных контор там отако. До речі, мені склалося враження, що Україна, вона вся альбо гандлює чим-то, всі, хто можуть, альбо дає гроші тим, у кого нема за що купити. Тому що з одного боку ринок, з другого боку центральна вулиця гандльова, на якій якісь крами, гандльові центри, один за одним, там нема навіть у спальных районах, я так само гулял, немає ни одного дома, где хоть что-то не находится на первых поверхах. И, что самое меня затекаило, насколько много разных крам, гандлевых центров, настолько богато и ломбардов, и контор, где можешь хутко гроши взять, альбо банков. Ну ладно, гроши я поменял, теперь разживемся симкой. Зашел, все працуе, пробачьте, но точки, где можно купить, ну як я думал, симку, еще были закрытые, им было где-то полгодинки треба почекать. Ну что, думаю, зайду-ка, еще раз каву рубану, лежу, захожу, там кавяренька, этого добра оказалось там валом, ну тогда я еще этого не ведал. Ну, нормальные цены, нормальный выбор под десяток видов розной кавы. Сбоку, на жаль, я это не сфоткал, сбоку нормальные, как у нас гандлёвые витрины, где до кавы чего-то можешь взять. Хочешь пирожков, хочешь каких-нибудь пирозево, все где-то по 8-9 гривен, ну это тоже смешные цены. И покуль я выбирал, тут раз налетела куча народу, я ледь докупился кавы. Я чув про такое, но тут убачив сам вживую. Оказывается, идя на працу, на учебу, походу, украинцев принято забегчи и где-нибудь купить кавы, что-нибудь до кавы, как не снедать дома, и побег. Я вживую убачив, як може бути черга за кавою. Я такого у нас не бачу, но, на жаль, это уже европейская мода. Ну и зашел я куплять симку, ну, думаю, приколюсь человека, хотя я реально думал, говорю, ну что, давайте будете мне фоткать, паспорт мой запишите. И так на меня человек странно поглядел, видаете, мне девчата подобаются, на что вас мне фоткать? Ну, я рассказал, что у нас, оказывается, чтобы купить симку, треба свой фейс оставить, паспорт. Человек так, ну, человек уже торгує давно, мабуть, старався стримувати емоції, ну, бачу, як його в очі так гуляють, хочуть округлитися по 5 копійок. І він так сидить і говорить, а навошта? І тут я розгубився, ну як навошта? Ну, а може я терорист, може, ну мало ли? Ну так ви бомжа якого попросите, купите і хай шукають. Поэтому в воюючій країні. Потім, уже гуляючи поровну далі, я убачив, що, оказується, симку можна купити навіть там, де каву продають, і гроші покласти на свій номер так само. Там зовсім по этому поводу ніхто не заморачується. З якими-то там фотками. До речі, що іще мені сподобалося, ровно білоруську мову просто на ура розуміють. Ні одного разу не було, щоб хтось просто перепитав щось или не зрозумів, що я питаю. Ну, був неприємний момент. Ну, момент неприємний був для нас, білорусів. Доволі много хто, як чули, що ким по-білоруську говориш, переходили з української мови сразу на русскую. Тобто ми для їх русский світ. Ну, приходилось говорити, слухайте, я все розумію, говорите, коли ласка, так, як вам звично. Ну, тоді люди розслаблялись і підказували, ну, все, що я питав.
Чтобы проверить, як реагуют, я цеплялся от вот таких до глубоких пенсионеров. Люди с задовольнением все, что треба, все, что ведали, рассказывали. Открытые, щирые люди, блин. Контраст просто дикий с тем, что ради выпадков у нас бывает. Русской мовы уровна я амаль не чуў, чисто украинская. А коли я куплял симку, мне же зацікавило. Ну, там я до людей уже не так пристало на улицах, а в салоне сувязі решил попадать. Слухайте, а вот я гляжу, вы белорусскую мову просто на ура разумеете. А чего так? Ну, что мне человек сказал? Оказывается, они слухают наши белорусские группы. И он слухает нашу музыку и таким чином вивчає белорусскую мову. Так что наши музыки это не просто ля-ля-ля, тра-ля-ля. Это те, кто представляют нашу Украину за межой, те, кто адукуют наших соседей. То есть это люди важные для нашей краины. Ну, и ровно я не просто погулял по центральной улице, я погулял так само и по спальных районах. Мне же было цікаво, а что такое ровно не центральное? Ну и ось, например, это в спальном районе некий будиночек, я так разумею, то ли ресторан летний, то ли лодочная станция. Далее я по дворам походил, поглядел, что як. Дворы абсолютно такие самые, как у нас. Ничего, я бы сказал, по-другому не зроблено. Вот выход, это походу летом зусім пригоже, там парк який-то, на жаль, зимой не розчищений. Ось, наприклад, дом будується, як і казалося, в Ровно вельми много будується. І коли вірить самим українцям, все, що будується, розкупається. До речі, житло можна побудувати від 400 євро за квадратний метр. Це шматповерховики, в нормальному, сучасному. От поглядите, наприклад, як виглядає збоку доми у спальному районі. Ну, прикладно такі, як і у нас, погодитеся. Нічого. Нічого не забито, нічого страшного, нормальний. І вон навіть якась крамка. Бачите, вон. Это в звичайному спальному районі. Самое цікавое, что в Ровно, оказывается, на разный доход будуются доми. Можно побудовать просто голые стены, навіть без обоїв, без нічого, а можна побудувати під ключ, навіть з меблей. Притым мебля буде не та, яку вам пропонують і вам прийдеться вибрати. А ви сядете, по каталогу виберете, і потім заїдете вже в квартиру, в якій буде все так, як ви захотіли. Ну, конечно, это будет не 400 евро, крыху больше, но сами поравняйте. А от зелета, наприклад, центральне перекрижування каля вокзалу. Вот, глядите, нормальная, сучасная дорога, ніяких ям, нічого. Знову ж, як я і сказав, куча настайних шильд, реклами, нормальні сучасні машини. А вот так виглядає, ну это, конечно, прикольно, так виглядає ровно їхній автовокзал. Вот это посадочные платформы, а вот тут сбоку, бачите, тут є шапик з касами, де ви можете купити білет на автобус. І, до речі, я, коли вже день був, прогулявся по території навколо вокзалу, фактично при вокзальній площі. Там чого таки немає. Я тепер розумію, чого на вокзалі у Ровно нема нічого з пунктів сервісу. А навіщо? Плати оренду, пристосовуйся до умов, які тобі висунуть владельники этого вокзала. По сутності сенсу нема, тим більше, що оказується, коли ти береш, ставиш шапик, землю під їм, ти не в оренду береш, а ты ее выкупаешь. Это твоя властность. Твоя приватная властность. Откуда тебе только за великие долги и только про суд могут вытворить. То есть это твой кавал.
з яким ти робиш, що хочеш. І на этой вокзальній площі чого тільки немає. Є шапики, просто де ти можеш купити хліба, там, пирожок, чого-то. Є крами, в яких ти можеш купити повністю набор продуктів або сувеніри. Саме, що мені сподобалось, там є крамка, хоча кав'ярня, в якій спеціалізація кава і більше нічого. Но кави там где-то больше, ніж десяток видів. І там, в залежності від того, який об'єм ти купляєш, ти платиш меншу ціну. Наприклад, коли я це просек, я просто обпивався кавою. Наприклад, уявіть, латте 450 грам, 18 гривень. Латте роблять при тобі, насипають каву, наливають молоко, і ще, по твоєму жаданню, тобі можуть усипати кориці, або ваніліна, або шоколада. І, до речі, оказується, в Україні лічиться, що кава без кориці – це... Я покаштував. Справді, це криху другий смак, і це приємно. А от так виглядає вокзал Ровно і привокзальна територія днем. Глядите, вельми все файно і пригоже. Это я. Не, ну тут я уже лишнее показал. Ну, в общем, сутностью тем, что побывавши в Ровно, у меня склалось такое цікаве враження. Ровно абсолютно сучасний, розвитий город, в яким комфортно жити і в яким кожен може заробити так, як хоче і як вміє. Я розпитував, до речі, потім, коли вже вертався назад від свого сябра, так вийшло, що я їхав з ровенської бабулі, у якої сини і дочки живуть Ровно, а сама вона з Харкова. І дівчина, яка їхала до хлопця, вчилась у Харкові, але жити збирається в Ровно. Вони часто їздять не тільки тягником, но так само часто їздять на авто. І то, що кажуть про древні дороги, ведаєте, ну пора це забувати. Амаль усюди в Україні, як мінімум в Ровенській, Полтавській області, дороги за останні 2 роки зроблені на вполне європейському рівні. І я можу підтвердити, що це так і є. Коли я їхав з Полтави в Решетиловку на маршрутці, це нормально з розміткою, з боковухами дороги, і шпарив 90 як мінімум маршрутчик. Ну, от такі от ураження. Ровно, коли не лічить вокзал, то мені сподобалося абсолютно. Щиро кажучи, я б не відмовив, я не люблю жити в городі, но в Ровно жив би. Тому, коли ви думаєте, що Україна – це відсталость і розруха, ну не вірте. Вам вішають лапшу на уші. Тому їдьте, глядите, но той, хто відказує за вокзал, я б йому руки відбив. А в остатнім я вельми задоволений. Наступні ролики будуть ще про Решетиловку, про Полтаву і ще один цікавий ролик «Жахи України». Сподобалося? Ставте подобайку. Ну, не сподобалося, ставте вот так. І, до речі, оставляйте коментарі. Мені було б цікаво, що ви про це мені скажете. До побачення, поважання.